будемо аналізувати, що зараз відбувається на фронті. Ну і будемо говорити, чому насправді у рашистів нічого не вийде. Поговоримо про це з людиною, яка, напевно, найкраще може справитися з цією функцією в нашій країні. Олексій Арестович, радник голови Офісу президента, з нами на зв'язку по той бік стріму. Пане Олексію, вітаю, рада бачити. Я навзаєм рада бачити. Ну, Олексію, тепер до найголовнішого. Що зараз відбувається в Маріуполі? У Маріуполі росіяни намагаються, вони бомбардують четвертий день Азовсталь зі стратегічних бомбардувальників. І намагаються вести там вуличні бої. Вони оголосили черговий штурм Азовсталі, але це п'ятий або шостий штурм Азовсталі, який вони оголошують останніми 20, за останні 20 діб. Тобто я б не дуже хвилювався за Азовсталь поки що. Але от, власне, заступник командира полку Азов сказав про те, що Азовсталь розбомблено, ну і практично повністю знищено. Він заявив про те, що під завалами там перебуває багато людей. Щось відомо про їхню долю? Ну, я за Азовсталь мав на увазі як район оборони. Звісно, що доля людей. За долю людей варто похвилюватися. Як з самих азовців, з полку Азов, так і, безумовно, мирних мешканців, яких там, за попередніми даними, понад 1000. Це жінки, діти і літні люди, які сховалися в сховищах під Азовсталь. Росіяни чудово знають, кого вони бомбардують, і менше з тим все одно бомбардують. Гуманітарний коридор, який вдалося домовитися, про який на сьогодні, він мав запрацювати близько 3 годин тому. Чи запрацював, чи дали росіяни режим тиші? Тут краще простіше узнати у Ірини Верещук, пані віце-прем'єра, оскільки вона не рядом, я не можу зараз з'ясувати. Можу відволіктися і спитати її в телефоні. Хочете? Зараз спитаю, будемо мати інформацію. Ну, поки розмовляємо. Добре, чекаємо. А от ще цікаво, ті цивільні, які зараз перебувають на Азовсталі, вони, я так розумію, не мають можливості вийти, правильно, щоб евакуюватись? Тобто мова тут йде тільки про тих жителів Маріуполя, які, власне, знаходилися, ну, в своїх домівках, так би мовити. Я боюсь, що не можуть, тому що це зона бойових дій, тобто там Азовсталь обкладена штурмовими підрозділами росіян. Я дуже сумніваюся, що вони відпустять цивільних звідти. Про евакуацію з Азовсталі записав звернення і командир морпіхів Волина. Він вимагає вивезти цивільних, поранених, ну і тіла наших загиблих в третю країну. Оця процедура екстракції чи ексфільтрації, вона можлива? Як думаєте? Вона можлива, якщо росіяни дозволять. Війна ж двосторонній процес. Скільки завгодно можна благати росіян, але якщо вони не мають наміру випускати, вони не випустять. А я вам скажу, хто благає росіян. Росіян благає вже четвертий тиждень поспіль, а може більше, керівництво Туреччини, країни, з якою росіянам дуже не хочеться сваритися. Китайське керівництво брало участь, тому що в Маріуполі на початку конфлікту було понад 360 китайських студентів, яких вони просили відпустити. Росіяни, скажімо так, ну, довелося вивозити не окремо, а серед інших біженців. Були турецькі студенти. Турція пропонувала підхід свого корабля до порта Маріуполя, з якого намагалася евакуювати, до речі, і своїх, і цивільних, і наших поранених. Керівництво міжнародних гуманітарних організацій, керівництво провідних країн світу, керівництво церков долучилися до долі Маріуполя. Росіяни на це не йдуть. Треба зрозуміти, що росіяни хочуть зробити, ну так, показово наказати Маріуполь. Тобто вони хочуть, щоб ми отримали величезну трагедію, психологічно зламалися і пішли на перемовини або втратили, скажімо так, волю до супротиву. Але оскільки цього нема навіть в Маріуполі, Маріуполь зберігає волю до супротиву, вони воюють, уніщожують противника, то знищують, то, ну, Україна не зламається. Тобто вони заздалегідь. І тут вже питання помсти. Тобто раціональності за цим нема. Тут вже питання помсти. Це нагадує доля сирійського Алеппо. Місто, яке вони показово знищили, щоб потім загрожувати всім іншим містам і казати, ви хочете, як в Алеппо? Тільки Алеппо знищували 1,5 роки, а нас Маріуполь за 1,5 місяця зруйнували. Кинули все зараз і кидають туди. І це рашизм в чистому вигляді. Тут інших пояснень нема.
Ну, дійсно, ви сказали про те, що нагнітається істерія з приводу Маріуполя, і, в принципі, це можна там побачити в соцмережах, дійсно, там активно люди поширюють цю інформацію. Хочеться від вас почути, чому насправді, можливо, краще цього не робити, і як це якраз може підігрувати тим людям, ну, мається на увазі російській стороні, тому що ну, ми розуміємо, віримо в наші Збройні Сили, розуміємо, що влада робить все можливе. А ось така надмірна істерія, вона може бути шкідливою? Ну, по-перше, це дуже складне питання. Неможливо не, ну, як сказати людям, знаєте, що не хвилюйтеся за Маріуполь. Це не спрацює. Можливо лише роз'яснювати правду, яка б вона гірка не була. А правда доволі сумна, складна, скажімо так. Маріупольська проблема – це дуже важка проблема. Чому? Тому що, коли розповідають про деблокаду військового Маріуполя, треба зробити всього 6 речей. Давайте їх порахуємо, а потім ви мені скажете, чи реально це, чи ні. Військовим шляхом. Перше. Треба зупинити наступаюче на Запоріжжя угруповання противника чисельністю десь 10 тисяч осіб. Активне, ударне угруповання, яке в наступі знаходиться. Перше. Зупинили. Це саме по собі завдання, я вам скажу, ну таке, те саме, що зупинити на Ізюмському напрямку, наприклад, зараз. Ну гарно, зупинили. Потім його треба розбити. Тобто нам потрібно перейти в наступ, розбити це угруповання. Після того, як ми його розоб'ємо, ми маємо пробити і прибили коридор, ми маємо розсунути фланги і забезпечити їх, щоб ворог не бив з флангів по наших військах, які будуть заходити. Це третя проблема. Потім потрібно пройти 120 кілометрів степом по відкритих дорогах, там, де немає ні лісів, нічого, під ударами російської авіації і наземних військ з ну, авіація з Криму буде і з Ростовської області, а там дуже коротке плече, вони дуже швидко будуть літати, вигружатися на наші війська, повертатися, загружатися, знову літати. І після того, як пройти, пробити зовнішнє коло оточення Маріуполя, внутрішнє коло оточення Маріуполя і підійти з боями по місту до Азовсталі і да, звільнити наших. Ну, хоча б пробити два кола оточення, наші може самі перервуться, хоча також. Ну, як ви думаєте, це реально? Якщо б у нас була така змога прямо зараз, ми б війну ввели в Подмосков'ї, якщо б у нас було угруповання здатне вирішувати такі завдання. Тому ті, хто каже, що Маріуполь треба деблокувати, тут лише три причини. Або люди не розуміють, ну просто в силу того, що вони не є військовими фахівцями, ну цивільні люди, які переживають за родичів, ну як вони можуть оцінити. Їм хтось каже, зараз ми про тих, хто каже, поговоримо окремо, каже, що можна деблокувати, вони так, що ж ви, сволочі, не деблокируєте? Там власті сидять, курять бамбук, да, і не деблокують Маріуполь. По-друге, да, ну, добре, можна звинуватити, от наші політичні опоненти звинувачують Офіс там, проклятого Зеленського і гадкого Арістовича, які не хочуть деблокувати Маріуполь. Ну, хай зададуть питання командуванню Збройних Сил. А чому ви не деблокуєте Маріуполь? Ми ж не командуємо військами. Військами командує командування Збройних Сил. Мабуть, вони щось розуміють, що не можна робити ці самогубчі спроби, навіть якщо ми знайшли достатню кількість військ. Поки що. Значить, ну, для цього потрібно угруповання чисельністю 1015 війська нашого, яке дуже добре, скажімо так, озброєне, тією самою західною зброєю, яку нам не дають поки. І яке свіже, не понесло жодних втрат за 6 місяців, вже з 6 тижнів війни практично не брала участь, значить, в цьому, да, і героїчно поскакала. От якщо б таке було, ми б це зробили. Але нема. Наші війська ведуть бої з переважаючим противником якраз на тих напрямках, по яких треба звільнати Маріуполь. Менше з тим, тобто давайте закінчимо з категоріями громадян. Ті, хто не розуміють цивільні, а переживають, а не переживати за Маріуполь неможливо. Другі, ті, хто розуміють, але роблять на цьому політику, таких багато. І тих, хто слідує за знаходиться між тими, хто розуміє, і тими, хто робить політику. Тобто це люди розуміють, що ну, не може не розуміють всі складності військової завдання, але пнуть Офіс і там правлячу значить, владу, зважають за потрібне. Хай мол шевеляться, може щось придумають. І є така третя категорія. Ну, є багато спекуляцій і є люди, у яких вистачає сумління під час війни на такій трагедії робити мілкий політичний гешефт. Розумієте, да? Я нагадую, що спільні зусилля всіх голов церков або більшості, всіх політичних лідерів країн. Ми у нас звикли сміятися над Макроном, який телефонує часто Путіну, а мало хто знає, що він телефонує, щоб вирішити проблему Маріуполя також. Він його вмовляв.
Спільні зусилля лідерів всіх міжнародних організацій, всіх, ну, або більше переваги, не дають відповідного результату. І я вже не знаю, як пояснювати. Я пояснюю п'ятий тиждень. Зрештою, я виявився чи не єдиною людиною, яка во владі взяла сміливість на себе сказати, що Маріуполь неможливо деблокувати військовим шляхом. Але що можна зробити? Можна робити дії, які відтягують російські війська від Маріуполя або не дають перекидати туди додаткові сили. Нагадую, перше, це або постачати їх. Перше, це переривання морського шляху, шляху постачання через порт Бердянськ, коли ми втопили російські великі десантні кораблі, що два пошкоджили. Друге, це переривання залізничного постачання з Криму на Мелітополь і далі на Маріуполь. Там підірвали рільси, рейки. І це дії наших військ в напрямку Мелітополя, які проводилися протягом 3 тижнів майже, примушуючи російські війська робити те, що в військовій справі називається осічний фланг, тобто довертати свої війська, сили, щоб ми не прийшли і не вдарили в тил. І багато сил було відтягнуто, і було, скажімо так, уповільнено постачання російського угруповання під Маріуполем. Більш того, в Маріуполь просто на абсолютно самогубчій місії літали наші вертольоти, забирали поранених і привозили озброєння, боєприпаси, там спеціальне оборудовання, ну, я маю на увазі радіостанції, все таке решта. Поки не збили наш вертоліт, і полонені, які попали, ну, звісно, тоді узнали вже маршрут противника, це стало неможливим. Але менше з тим, навіть артилерія старшого командування, яка достає, б'є по російських бойових порядках біля Маріуполя. Тобто армія робить все можливе, і, як сказав головнокомандуючий генерал Залужний, неможливе для того, щоб полегшити долю захисників Маріуполя. Так що, от розумієте, доводиться вимовляти банальності. Банальності звучать так, це війна. Насправді, по відношенню сил та засобів сторін, на початку конфлікту я особисто вважав, що у нас буде 4 Маріуполя. Я був впевнений, що Чернігів не встоїть, Суми не встоїть, Харків не встоїть і Маріуполь не встоїть. І з цим нічого не можна було зробити спочатку. Ми готувалися до цього, розумієте, зразу. Ну, принаймні, я готувався морально, психологічно, тому що як військова людина я розумів, що це дуже важко зберегти. І те, що у нас є єдиний Маріуполь, це просто чудо. Ну, завдяки допомозі неба і завдяки мужності українського народу і професіоналізму Збройних сил. Я можу сказати, що це погана втіха для тих, хто має родичів в Маріуполі, але хочу додати ще одну річ, яку багато хто забуває і доводиться напам'ятати. Зараз в Маріуполі зі зброєю в руках сражається один з моїх найкращих друзів, бойових товаришів. І мій хресник, якому 19 років, він там воює з автоматом. І якщо думають, що офіс десь там сидить на дивані, курить кальян, і у нього немає ніяких проблем з Маріуполем, то це величезна помилка. У всіх нас, прописом у всіх, там є або загибелі, або поранені, або пропали безвістку родичі, або бойові товариші, друзі, які воюють там зі зброєю в руках, або родичі. У всіх безумовно. Ми частина українського народу. І ті, хто намагається протиставити нас народу, робить типову помилку по кращим наративах російської пропаганди, що влада і народ – це щось окремішне. І влада спіти мислять, як підставити народ. Це не так. Чи ви не думаєте, скільки разів на добу мені телефонують батьки моєго похресника, як ви вважаєте? І питають мене, чи залишиться він живий, і що ж ви там нічого не робите? Тому що вони наслушуються ті, хто каже, що ніхто нічого не робить, а я потім це вислуховую днями і ночами. А уявіть собі, що він загине. От мені до них буде потрібно їхати і говорити щось там. Він пішов в армію, тому що він приклад з мене взяв. Я за нього завжди був хрещений, завжди був приклад. І опинився в Маріуполі. Про це ніхто не думає, коли звинувачує нас, що ми не хочемо звільнити Маріуполь. Або там деблокувати Маріуполь. Будемо сподіватися, що ваші слова багато хто почув і, можливо, змінив свою позицію. Давайте ще загалом про Донеччину поговоримо. Успішна контратака була в Мар'їнці. Наші військові повністю зайняли цей населений пункт і тим самим фактично вернули лінію фронту, ну, в цьому районі якраз до подій 24-го ще лютого. Загалом, яка ситуація зараз в Донецькій області і де там зараз найгарячіше? Ну, якщо ми виносимо Маріуполь зі скобки.
Дивіться, значить, Маріуполь вже обговорили. Значить, що стосується Мар'їнки? Противник 6 тижнів намагається просунутися по Мар'їнці. Вони просунулися полем, там таке є поле, сіра зона, 800 метрів пройшли і стали. І оцей прохід 800 метрів за 6 тижнів, втративши щонайменше 60 танків на тому напрямку, безліч бойових машин, або приблизно стільки, і кучу життів, там сотні життів, якщо не тисячу, вони можуть похвастатися тим, що вони пройшли і закріпилися за там якісь дома на околиці, з яких їх, до речі, вибили вже. Ну, тобто це позор для російської воєнної машини. І намагання російських служб інформаційно-психологічної операції виродити якусь перемогу на сьогодні, після того, як вони третю добу б'ються там нашу оборону, вже з початку цього нового наступу, ну це дуже смішно. Наші війська одразу на практиці довели, що це не так, і можна не хвилюватися трохи. Маємо запитання від нашого донатора, так би мовити. Антон запитує, який шанс, що в разі невдачі на Донбасі Путін застосує ядерну зброю проти України? Ну, я завжди питаю, що би що? Ну от застосував він ядерну зброю. Стратегічну ядерну зброю він не застосує. Тому що, перше, старт ядерної ракети, яка кудись злетіла і полетіла, із-під крила самоліта, або з корабля флота, або з підводного човна, або з наземної там заглибленої установки цієї підземної. Як сприйметься в Сполучених Штатах? От злетіла ядерна ракета з Росії, як світ це сприйме? Сполучені Штати, Франція, Велика Британія, Китай, країни-носії ядерної зброї, які можуть потенціально мішенню бути Російською Федерацією. Ну, вони сприймлються, ну, скажімо так, я думаю, що щось полетить в бік Росії. На це Росія не піде. Друге. Якщо це тактична зброя, то вона за задумом створювалася для чого? Наноситься тактичний ядерний удар, який засилує це як дуже потужний авіаційний удар або артилерійський. 2 кілотони там і так далі, по батальйону якомусь. Там, тактичний ядерний удар примушує його завдання знищити батальйонний район оборони. Тобто, і через нього мають пройти війська, як от скористатися результатом удару, пройти через ядерну пляму цю і піти подалі в наступ. Тобто це для прибиття оборони. Ну, допустимо, вони нанесли удар, і я хочу подивитися на російські війська, які пійдуть на ядерну пляму. От зараз, в 21 столітті. Особливо після того, як в Чорнобилі декілька десятків з них померло, тому що вони необережно поводилися на радіоактивній місцевості. Ну, допустим, вони прийшли. Вони засунули три батальйони туди, вони прийшли, вони за два дні помруть від лучової хвороби. Ну, і на цьому все. Один удар не спрацює. Вони намагаються нас перелякати, ми не перелякаємося, ми будемо битися ще більш завзято, ніж затято, ніж ми билися до цього. Більш ослаблено, і я не знаю, чи будуть якісь європейські... Що я вже не зможу вмовити нас залишатися європейською армією, європейської країни. Тоді почнеться зовсім інша війна. Не на користь росіян. Допустимо, ну, тобто з військової точки зору, одиночне використання ядерної зброї, ну, тактичної, не має жодного сенсу. Якщо це буде багаторазове використання, це вже ядерна війна в Європі, яка загрожує насамперед радіоактивним зараженням території Білорусі і європейської частини Росії. Я не думаю, що сходить в їх плани зробити європейську частину Росії непридатною до життя, тобто декілька Чорнобилів зробити. А по-третє, ну, це буде негайна реакція світу. Тому що ну, просто один плішивий ідіот поставив за благополуччя всього світу і взагалі його виживання на карту раді своїх хворих амбіцій. І перше, що буде, НАТО піде до Китаю і скаже: «Ребята, давайте встановлювати. У нас з вами є величезне протиріччя, навіть конкуренція, але ми прописали один одного як в якості противників, але ж не ціною знищення цивілізації». А цей дурак робить це саме. А от уявіть собі, що китайці почнуть тиснути на Росію, щоб вона успокоїлася. І тут виникає питання, що Путін може протиставити Китаю? Ну, Заходу він може шантаж протиставити ядерний, мов, похороню вас всіх, а Захід може сказати, ну да, не хотілося б. А Китай лякати втратами при 1,5 мільярдах населення, при власній ядерній зброї і при тотальній залежності Росії від Китаю? Я не думаю, що це реально. А думаю, що китайці не зацікавлені. Чому? Тому що ще 5 тижнів тому, коли війна лише тільки почалася, коли Путін штурмував Київ, коли не було зрозуміло наслідки, і Росія, як здавалося,
світових медіа могла перемогти, захопити Київ. Китай вже тоді сказав, що нам ця війна не потрібна. А що він скаже після застосування ядерної зброї? Ну, тобто, я думаю, що навіть якщо застосує, хоч така вірогідність мала, але вона залишається, світ не знайде речі впливу на Путіна, щоб заспокоїти його раз і назавжди. І це буде зацікавлено не лише НАТО і Україна, це буде зацікавлено всі. Одна з версій, яку говорять, що в Росії можуть готувати теракти, про це ми вже чули, зокрема, від нашого центру протидії дезінформації про РНБО. І, власне, щоб потім використати ці теракти як пояснення своєму населенню, для чого Росія була вимушена застосувати тактичну ядерну зброю. Ви, в принципі, сказали, що шанси малі, і це нелогічно, але ми розуміємо, що і такий повномасштабний напад на Україну був нелогічним, і ми не могли собі уявити, що всю нашу територію там умовно накриє ракетами. Ну, тобто, чи може тут бути дійсно такий хід подій, чи зараз це Кремль якраз використовує для того, аби піднімати градус, і їм навпаки вигідно, що ми, щоб ми всі, там світ багато про це говорили, але насправді до цього не дійде? Зараз росіяни послідовно закидають величезну кількість дезінформації, головною метою якої є залякування нас, щоб ми втрачали волю до боротьби і посувалися на перемовинах, які все ж таки тривають, а Захід не давав зброю. Вони для цього включають всі засоби, і масштабне знищення України, і ядерний шантаж, і хімічний шантаж, і держите мене сімеро, і так далі, і так далі. Але відповідь дуже проста. Якщо б вони могли знести Україну ракетами крилатими, або там іншою зброєю, вони б це давно зробили. Але вони не можуть. Не можуть. Це дуже складне завдання. І коли вони розповідають, або хтось у нас там розповідає, я таки чув, що Росія ще не застосувала всі свої міці, що як вона стрільне там і так далі, то я не знаю, плакати чи сміятися, тому що ну, я дуже добре, як військовий, знаю, що вони можуть і чого вони не можуть. Що вони можуть? Вони мають величезний запас ракет повітряного базування крилатих, якими б'ють по нам. От по Львову прилітали такі, наприклад. І які, яких у них дуже багато, і які вони будуть використовувати до кінця війни. Ну, принаймні, ще 2 місяці так точно. Тому що в одному ударі йде 5, 7, 8, 10 ракет, а у них запаси десь під 1000 ракет, поки їх вистачить набагато. Звісно, що вони залишать певний НЗ, ракет 300, ну, але і 700 нам вистачить з головою, я думаю. Друге, це те, що це не будуть масовані удари, тому що масовані удари, ну, по-перше, у них немає таких можливостей. Вони обмежену кількість літаків піднімають повітря і екіпажі, які здатні виконати такі завдання, а більше у них просто нема. Тобто вони будуть бити так, як били. 7, 5, 10 ракет в нальоті там, десь там і так далі, і так далі. Ну, може, ну, за ніч може бути 30-40 ракет по 3-4 місцях. Це все. Більшу або певну частину збиває наше ППО. Друге там кудись потрапляє, але якщо пам'ятаєте, я ще в 19-му році казав на тому відомому вже відео, де я казав, що вони зроблять все, щоб просадити наш потенціал, насамперед військово-промисловий, щоб нас не хотіли брати в Європу, але вони прогадали. Навіть якщо вони все нам зруйнують, але вони не зруйнують, то нас все одно вже беруть в Євросоюз, нададуть відповідну допомогу, ми все відбудуємо. І тут треба з одного боку розуміти, що бити будуть, з іншого боку треба розуміти, що ну, ці удари мають обмежений потенціал впливу на нас. А необмежений потенціал впливу на нас мають залякування. І не варто вірити цим залякуванням. От дякую вам, що я маю змогу пояснювати, чого варто боятися, а чого не варто боятися в цій ситуації. Давайте ще повернемось до ситуації на фронті. Була інформація від нашого генштабу, що ціла батальйонна тактична група росіян була змушена відступити з Харківського напрямку назад до Росії. І от буквально там годину тому ви говорили про те, що тривають зараз запеклі бої на Ізюмському напрямку. Якщо ми говоримо про Харківщину, що там? На Харківщину наші пішли в наступ. Ну, зрозуміло, вони знімають, створюють загрозу тилам Ізюмського угруповання для того, щоб їм там не дуже запекло наступали. Вони, росіяни, не можуть не враховувати це все. Там звільнили декілька населених пунктів наші війська, це офіційна інформація. Вони, росіяни, мають перекидати часть сил на те, щоб прикривати Харківський напрямок. Тому що якщо вони цього не зроблять, Харківське угруповання наших військ підріже їх наступ на Ізюм. І вони захищають і комунікації, і тили свого угруповання, і так далі. Це для них складає додаткову військову напругу і загрозу, яку вони не можуть ігнорувати. Ігнорувати таким чином наші війська знімають частину їх сил з напрямку головного удару від Ізюма на Слов'янськ.
І це ті дії, які робить наша сторона. Я казав ще 2 дні тому, що не варто думати, що ми будемо сидіти в обороні і мовчки чекати, поки як вони нас будуть розстрілювати авіацію, артилерію, там наступати. Ми будемо діяти активно, тому що у нас принцип маневрена, активна оборона. От яскравий приклад такої оборони зараз. Вони на нас наступають, а ми трошки на них наступаємо. Ізюбський напрямок важливий дуже, так само, тобто звідти вони, ну якщо так подивитись на карту, то зверху вони будуть наступати, а знизу з Запорізької області. Для цього вони там пробували прорватися і атакували, зокрема, напередодні Гуляйполе, навіть фосфорними боєприпасами, для того, щоб створити якраз от знизу зверху оперативне оточення. Загалом, яка зараз ситуація в Запорізькій області? Ви тамтешній ОДА повідомляли про активізацію великих бойових дій? Ну, нема там великих бойових дій. Там, дивіться, на Ізюмському напрямку, це напрямок головного удару у них, значить, там 25 тисяч війська їх десь, а на Гуляйполівському десь 10 тисяч. І там допоміжний удар, скажімо так, по-перше. По-друге, вони не б'ють. Нема масованого удару, яку ми всі чекали, як на Ізюмському напрямку нема, так і там, тому що вони крепко біті вже на первоначальному, первісному етапі війни, вони зараз наступають по всіх військових правилах, по учебнику, а це означає дуже обережне просування вперед, обережні тактичні дії, які мають знайти слабкі місця в нашій обороні і лише потім, створивши тактичні умови, тобто захопивши перехрестя вигідне, рубежі вигідне, населені пункти, або там мости, переходи і так далі, туди кинути більшу частину військ і розвинути це в оперативний успіх. Нагадую нашим глядачам, що стратегія – це про те, як захопити країну, оперативне мистецтво – це про те, як захопити область, а тактика – про те, як виграти конкретний бій. Так от, тактичний успіх після виграшу декілька боїв, як вони сподіваються, вони мають перейти там до захоплення області або половини області. Я не думаю, що їм вдасться це. Тому активізація бойових дій активна – це виражається в тому, що декілька ротних тактичних груп – це 100 осіб, там 100 і 10 одиниць техніки – пішло вперед, прощупуючи нашу оборону. Але, по-перше, ми там вдало обороняємося, б'ємо їх артилерії, дуже вдало, до речі. Малими піхотними групами, ну те саме, як ми робили на Київщині. Тобто на їх намагання просуватися, ми їх затягуємо, оточуємо, розстрілюємо з гранатометів, б'ємо артилерії по скупченням. І поки у них там не дуже заладилось. Так само, як у них не заладилося в Луганській області, рубежна, Попасна і Сєвєродонецька. І так само, як у них не заладилось на Ізюмському напрямку, хоча там напрямок головного удару, казалось би, там у них точно перевага. Вони мали просунутися, але щось не виходить. Просунутися. Ще озвучу запитання від Ярослава. Чи можуть бойові дії у разі ескалації з боку Росії перекинутись на її територію для подальшого обміну на наші міста? Чи це червона лінія, на яку Київ не піде навіть у разі застосування ядерної зброї? А є чим перекидати? Тож ж питання в тому, що у нас нема важкої зброї, а наступ – це набагато більш складний від бойових дій, ніж оборона. Для цього потрібна важка зброя, далекобійна артилерія, танки, скажімо так, броньовані машини, типу БМП, БТР, і дуже добре навчене військо, яке вміє проводити наступальні операції. А це складно. Наступати набагато важче, ніж оборонятися. Українська армія показує інші сили оборони, дуже гарні приклади оборони. А от щодо наступу, це набагато більш складніше. І можна було щось там перенести на російську територію, або було б чим. Якщо Захід дасть зброю важку в достатній кількості, глядиш, що та й вийде. А поки не дав, а дає обмежено, то тут би відбитися в обороні. Я думаю, що ми відоб'ємося, але не так все просто це все. Ще Христина запитує, чи попередить влада населення у випадку небажаних для нас переміщень ядерних зарядів, наскільки висока ймовірність, що цю зброю застосують на заході країни, далі від розміщення військ РФ? Ну, скоріш за все, нас, якщо Росія не зможе використати, зможе забезпечити внезапну раптовість, те, що кажеться, приховати підготовку і застосування зброї, то не встигнемо попередити. Якщо західна розвідка і наша викриє це все, то попередять. Але я хочу запевнити, що як тільки ми побачимо приготування ядерних сил і наші союзники, почнеться величезна міжнародна робота про те, щоб для того, щоб це не допустити. І я думаю, що Захід знайде аргументи, які покажуть, що не варто цього робити.
Ще до питань наших глядачів. От ми з вами говорили, в принципі, там про ситуацію на Донбасі, обговорили Харківську область, ще і Запорізьку, ще до Херсонської. Яка там ситуація? Було оголошено про те, що готують на початок травня референдум. І от Катерина, перепрошую, запитує, чи буде референдум в Херсонській області, чи будуть у людей забирати українські паспорти і мобілізувати звідти в армію РФ? Я думаю, що перші спроби вже зафіксовані, або приготування для таких спроб. Друге, росіяни, якщо програють цю, ну от коли вони зупиняться на Донбасі, та а вони зупиняться, то вони мають бути, це буде зараз у них на Донбасі останні оперативні резерви. Тобто тактичні залишаться резерви, і вони, але більша кількість тих 90 тисяч, які зараз на території України, вони змушені будуть кинути на оборону захопленої території, а це ж від Харкова до Херсона, уявіть собі, це просто розмазати дуже тонким слоєм. І для них це буде величезним і складним завданням утримати під нашими ударами цю оборону, тому що просто наступати вже не буде жодної змоги. Це останній наступ Росії, іншого не буде. Ну, для організації нового наступу це щонайменше 2-3 місяці підготовки. За цей час їх поламають санкції, я думаю, вони скоріше на перемовини підуть, ніж на спробу там десь в липні ще раз ударити. Подивимося. Але менше з тим. Значить, вони можуть намагатися політично забезпечити своє перебування на захоплених територіях. Для цього їм треба буде оголосити цю саму Херсонську Народну Республіку якусь там і забезпечити призив населення, тому що поки територія окупована, призив населення до війська або примусове залучання до робіт будь-яких там і допомоги своїм власним вооруженим силам – це міжнародний злочин, це порушення Женевської конвенції. Дуже важкий, між іншим. І їх намагання це зробити нічого їм не додає, окрім додаткових сторінок справи ООН, Міжнародного суду ООН про геноцид росіян проти України. І тут в повний може бути, дійсно може бути проголошення Херсонської Народної Республіки, але ж це нова анексія буде трактована світом. І це означає, що шостий або сьомий пакет санкцій залетить аж бігом. А проблема росіян в тому, що декілька башт Кремля, одні дуже хочуть зняття санкцій, ну, хочуть всі, одні хочуть швидкого зняття, а інші говорять, ні, додавим військовим шляхом. І я думаю, що коли введуться нові санкції, любителі додавити воєнним шляхом поменше, особливо після провалу на Сході, на любителі швидко зняти санкції побільше. І вони можуть стати більш конструктивними на перемовинах, а тут питання, як вони будуть вилазити з цього після анексії, тому що анексувати можна або оголосити Херсонську Народну Республіку, назад прокручувати важко. Ну, це ж росіяни, це ж треба, це Кремль. Вони можуть наробити багато глупостей і дурощів, але від того їм буде все гірше і гірше ставати. Це ж не 14-й рік. Ми бачимо, як Німеччина пробіжала шлях від 0 до 100 км в час на годину за 3 доби після того, як Буча потрапила. Кадри з Бучі потрапили в світові ЗМІ. Пам'ятаєте, як починалося? Жодної зброї України, максимум 5 тисяч касок, а зараз все важка зброя, пожалуйста, додаткові кошти, воюйте на здоров'я і так далі, так далі. Тобто після спроби анексії, я думаю, що світ дуже важко це сприймить, дуже важко, і санкції посиляться дуже сильно. А це зміни баланс сили, баланс ситуації навколо Російської Федерації як такої. І думаю, що це все одно буде на нашу користь. Інша справа, що робити простим людям? Ну, або чоловікам або ховатися, просто не виходити з квартир буквально. Або покидати територію поки не пізно, якщо є хоч якісь шляхи і надії. Або якщо вже призвали, то потім переходити на нашу сторону. Ми продумуємо, як це робити. Вже продумали, запропонували і пропонуємо. І на хорошому русскому язикі Міноборони пояснює, як і прийти на наш бік. Але ж з росіянами це важко. Хоча й вони переходять. А наші, яких насильно примусили, можна цілими підрозділами переходити. Тому ми знайдемо шляхи забезпечення вашого переходу на наш бік зі зброєю в руках, де вас зустрінуть як героїв, до речі. Не як зрадників, які на російський бік стали, а як героїв, які знайшли в себе мужність в дуже важкій ситуації перейти на нашу сторону. Так що не чувайтеся, все буде добре. Дмитро, ще наш донатор теж запитує, якщо наразі немає можливості військовим шляхом деблокувати Маріуполь, то як ви бачите перспективи звільнення інших тимчасово окупованих територій і скільки це може зайняти часу? Якщо ми говоримо про ситуацію станом до 24 лютого, має на увазі Дмитро. Дивіться, два шляхи, або перемовний шлях, або військовий шлях. Скоріше це буде поєднання. Тобто військові результати будуть сприятимуть переговорному шляху.
Після того, як росіяни витрачать останні оперативні резерви і вони стануть в оборону дуже тонкої, гадкої лінії, да, коричневої, то ми почнемо їх бити. І буде бити наша авіація, артилерія, партизани, сили спеціальних операцій. Не забуваємо, що зелень вже пішла і буде ще більше. Тобто буде дуже полегшена, ну, погода, зрештою, встановиться, буде тепло. І нам, нашим партизанам, силам спеціальних операцій буде набагато простіше атакувати росіян. До речі, війська в наступі ловити і бити артилерію, авіацію набагато більш складніше, ніж війська, яка стоять на місці, прикривають певні райони оборони. І в цьому сенсі ми матиме перевагу. А ще додамо до того, що до нас буде йти західна зброя, в тому числі далекобійна зброя. А до росіян надходити нема звідки. Їх промисловість військова не виробляє нічого зараз, тому що комплектуючи під санкціями. І спроби їх отримувати зброю з Ірану, ракети до РСЗО, які вони зараз, скажімо так, проводять, це зайвий раз показує, в якому складному становищі вони знаходяться. Іран сам під санкціями, але він дає зброю Росії, тому що велика сверхдержава уперлась в деревню на там самому. На сході не може її пройти. І треба розуміти, що для нас це вигідне становище, тому що у нас переваги є, ми на своїй землі, а вони мають будуть постачати свої війська на десятки і сотні кілометрів по чужої території, де всі, ну, багато хто їх не любить і робить, щоб їх грузовики не доїхали, вантажівки. Тили – це традиційна слабка сторона російської армії. І постачання буде дуже важко забезпечувати. Тобто вони сотруться за місяць, за два, за три, вони зрозуміють повну безперспективність утримання територій, принаймні в деяких місцях. І ми зможемо їх поступово підрізати їм під коленну жилу, вони просядуть, да, і підуть на перемогу. Або намагатиметься мобілізувати величезну кількість там нового пушечного м'яса в самої Росії, но мобілізувати можна. Перше, чим їх годувати? Чим їх озброювати, да, і чим їх постачати, коли їх сюди перекинуть. Це величезне питання. Тому що в Росії нема, так само як у нас, нема достатньої кількості зброї вправної на зберігання. І не дарма стріляються командири танкових полків, як ми знаємо, відомий випадок, коли його сказали відмобілізувати, він пішов, перевірив техніку, зрозумів, що з 30 танків лише один заводиться, пішов і застрілився. І це типово, насправді, це не випадковий, не виняток і не випадковий випадок, скажімо так. Так от, питання в чому? Що не маємо кого мобілізувати. Це може бути окремі спроби, там, додати нових резервістів до старих підрозділів, тобто не створення окремих нових підрозділів. Ця ситуація вигідна для нас. Єдине лише, що ця вигода не реалізується за два дні або за два тижні. Вона протягом місяця-двох реалізується. Так що сценарій вповні може бути такий. Тобто вони десь там до 9 мая не здохнуть, не зможуть активно наступати, а може ще раніше. А далі позиційна війна, і десь до липня ми будемо їх там потихонечку знищувати на нашій землі. Після чого вони стануть шолковими, підуть на перемовини і заберуться щонайменше станом на 23 лютого, я так думаю. Але це є головна умова для цього всього. Це буде вдалим, якщо надійде достатня кількість західної зброї і насамперед далекобійної артилерії. От якщо це буде, тоді да. Якщо не буде, але не буде достатньо, це буде позиційна возня, дуже довга і складна для обох сторін і для нас так само. Підійшли ми до теми нашої головної заявленого нашого стріму. Кремль передав Україні документ, як каже Пісков, з чіткими формулюваннями. Що на цей раз у Путіна нам пропонують? Брехня, як зазвичай все, що виходить з Кремля. Михайло Подоляк вже прокоментував це. Ні, значить, ми надали їм наші пропозиції в Стамбулі. Це вже було 3 тижні тому. А вони просто узгодили і дали письмову відповідь на наші пропозиції. Це все. Ніякого документу вони не передавали. Це їх письмова відповідь на наші документи, тобто це той самий сталий дипломатичний процес. Але це типово для росіян тактика. Вони роблять гучні заяви в публічному просторі для того, щоб, скажімо так, показати світу і своє, що ми конструктивні, а українці – ні. Це спроба тиску на переговорну групу, що, до речі, порушує всі дипломатичні конвенції. Тому що Віденська і Копенгагенська конвенції, які лежать в основі всіх перемовин міжнародних, прямо забороняють тиск сторін на дно. Або вчинення будь-яких дій, які не сприяють розвитку перемовин. Ну це ж росіяни, ну з ким ми маємо справу, ми ж всі знаємо. І ще нічого там нового, свіжого немає, нічого, так? Нічого там немає, це їх відповідь по пункту на наші пропозиції.
А наші пропозиції відомі. Пішли нахер з нашої землі, сволоч. Все дуже просто. Давайте про зброю. Перед тим, якраз ви говорили, що це важлива умова для того, аби ми могли звільняти наші території, далекобійна артилерія. Сполучені Штати сьогодні оголосили, точніше, не Сполучені Штати оголосили, а в американських ЗМІ з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати готуються надати нам ще один пакет військової допомоги на 800 мільйонів. Я так розумію, це вже другий пакет на 800 мільйонів. Скажіть, будь ласка, ну, я розумію, що дуже чутлива тема, ми не можемо обговорювати конкретно, що там, але чи просуваємося ми от в цьому питанні отримання далекобійної артилерії? Ми, звісно, просуваємося. Але питання полягає в тому, що коли ми просимо 200, а нам, умовно кажучи, а нам дають 20, то як розцінювати це просування? З одного боку дають, і за що величезна подяка і шана, з іншого боку не дають те, що ми просимо. Причому ми ж не просимо, скажімо так, щось таке, що має перезброїти всі Збройні Сили України. Ми просимо те, що нам конче необхідно для виконання от конкретних поточних завдань. Зупинити російський наступ. До речі, по Херсонській області, їм вже командують Дворніков, CDCD я сам відкрою, і він кинув російські частини на правобережжі Херсонщини в бік Миколаєва в якийсь там тактичний наступ. Тобто, вперед парні. І цих парней знищуємо вже третю добу вже. Тому що ну, вони наступають в абсолютно невигідних умовах на переважаючі українські сили, тому що до цього ми там просувалися. Ну, бідні російські солдати, яким вже приказали, що вони будуть робити, вони наступають. Так от, вони б'ють по Миколаєву, до речі, ще додатково, тому що намагаються відволікти наші війська, розпорушити їх сили, зусилля наші на пошуках артилерії. Але ми і вб'ємо їх в полі, і артилерію знайдемо, і знищимо. Це не проблема. Питання полягає в чому, що Захід дає. І дуже багато заяв про те, що дає. Але, як мені казав мій командир, коли я був молодим лейтенантом, і приносили йому очень цінну інформацію, він казав, що за яку ордени взагалі дають. В мирній Україні того часу не давали ордени. В 99-му, 2000-му році. Так він казав, а чого ти радуєшся? Плохо, мало, недостатньо. Розумієте, да? І скільки не сказав, ти будеш пам'ятати, запам'ятай на все життя, будеш потім більшим начальником, сам будеш казати своїм починам. Щоб не принесли, завжди каже, плохо, мало, недостатньо. Але питання, щоб краще працювало. Але питання в тому, що зараз це дійсно мало і недостатньо. Воно не плохо, воно дуже добре. Але мало і недостатньо. Треба більше. Для вирішення наших задач потрібно більше. Інша справа ж, Голландія заявила вже. Причому вона супроводила це. Ми ж не німці, ми дадім. Британія заявила, Канада зараз заявила. Тобто при кількість артилерії 155-го калібру, яка з натовськими стволами, з натовськими порохами, з натовською культурою виробництва, яка набагато більш точно стріляє, набагато далі, ніж російська артилерія. От якщо всі вони виконують свої обіцянки, воно все прийде сюди, ситуація почне дуже сильно змінюватися на нашу користь, тому що ми будемо доставати їх далекі резерви. І ми на 30-40 кілометрів, 35. А по-друге, ми будемо вигравати постійно контрбатарейну боротьбу. Українська школа артилерійська найкраща в світі, величезний досвід. Ми всі бачимо відео регулярно, де наші війська з міномета потрапляють по танку, який їде. Це неможливо з військової точки зору, а ми робимо це постійно, це норма для нас. З артилерією, яка набагато більш точніша і при тих самих калібрах, ніж радянська, просто за рахунок культури виробництва. Наші артилеристи почнуть творити дива на нашу користь і на користь російським військам. Тобто, якщо буде пристойна кількість, не 18, а 180, або хоча б 100, це стане зовсім весело для російських військ. І тоді те, що я навангував так добре, про те, що ми їх за 2 місяці виженемо, воно стає, або за кілька місяців виженемо, воно стає більш схожим на правду. Чекаємо, щоб прийшло побольше. Поки бачимо красиві обіцянки і гарні твіттери про те, що даємо. З фотографіями гаубиць. Чекаємо гаубиць на полі бою. Це от як дівчини нас зрозуміють. Всі чоловіки поділяються на тих, хто обіцяє приїхати, коли ти захворієш, і ті, хто приїжджає. От ми приблизно Україна в такому самому становищі, що по відношенню до західної зброї. Дають багато. Обіцяють, і навіть смски пишуть, і твіттери, да, що ми з вами. Але поки не побачу, як казала моя сестра, не побачу на порозі квартири з лікарством, з ліками не повірю. От коли побачимо, тоді повіримо.
Власне, про дива, які робить наша армія, наші збройні сили, це ми побачили на прикладі потопленого крейсера «Москва». Як змінилася після цього ситуація в морі? Фактично, пройшов вже майже тиждень. Ми розуміємо, що на цьому кораблі перебували і системи протиповітряної оборони, там комплекс С-300 і так далі. І тепер маємо повідомлення свіже від нашого оперативного командування «Південь», що російські кораблі відійшли на 200 кілометрів від українського берега. Яка загалом зараз ситуація в морі? Ну, вони відгрібли дуже швидко після з'ясування причин ураження Москви. Да, вони відгрібли подалі з Севастополя туди, на той бік Кримського узбережжя, тому що бояться, що нептуни долетять до них. І, значить, найкраще, як написало наше Міністерство оборони, вона попросила жартома Туреччину пропустити ще додаткові кораблі через Босфор, щоб наш Нептун мог потренуватися і нашого мису. А насправді я можу додати, що в традиціях Чорноморського флоту Російської Федерації, Російської імперії є гарна традиція топитися в будь-якій непонятній ситуації, затоплюватися, самозатоплюватися. От я пропоную третій раз це зробити, тому що втрата флагмана Москви, по-перше, дуже сильний символічний удар, дуже сильний. По-друге, це принципово змінило розстановку сил в Чорноморському басейні. Що таке Москву утопити? Це все одно, що одним ударом потопити, знищити дивізію. Москва – це десь 250 танків по металу, по вогневій міці це, може, більше, ніж танкова дивізія. Там підготовлені моряки загинули, да, поранені або небоєздатні. Тобто це одним махом знесли танкову дивізію. І співвідношення флотів навіть держав, які в Чорноморський басейн входять, радикально змінилися не на користь Росії. Там ще залишилися маленькі, симпатичні в лапках корветики, фрегатики і так далі. Ну, тобто це все вже не той Чорноморський флот, у якого був потужний зонтик ППО, який забезпечувала Москва, і потужний, ну, можливість бити крилатими ракетами, да, які, от, типу «Калібр», там, умовно кажучи, якими вони били по українській території, які загрожували території інших держав Чорноморського басейну, навіть більше, тому що їх дальність 2,5 тисяч кілометрів. Оцього всього немає. Це все тепер це дайверський об'єкт на дні Чорного моря. І наш міністр оборони Резніков, як відомий дайвер, сказав, я всіх запрошую, да, поныряти після війни. Так от, це удар, які назавжди залишаються в світовій історії, тому що це найбільше. Другий флагман Російської імперії після Цусімського морської битви, який втопили за 120 років. По-друге, це найбільший військовий корабель, потоплений після 45-го року. Це видатна подія, да, видатна заслуга ВМСу. Відомо вже, до речі, про остаточні втрати, тому що чули різну інформацію. Інформація протирічива, закидають різні версії. Це російський спосіб боротьби. Ну, пам'ятаєте, MH17, коли його збили росіяни, вони закинули одразу 5-7 версій про те, що от там, тому що як це робиться? Щоб не висвітлювати подію, не признаватися, то потрібно закинути 7 версій. У кожній версії будуть свої прихильники, вони почнуть воювати з один з іншим. Буде купа інформації, в якій твереза людина навіть не хоче суватися, не те, що розбиратися. І все це потопне в розборках між собою прихильників тієї чи іншої версії. Які з лінієчки будуть виміряти і так далі. От так само вони зробили про Москву. За попередніми даними, там загибло не менше третини екіпажу і поранена була частину. Зараз наразі вони врятували, але ж врятували по-російськи. Зараз їх там, ті, хто вижив в пожарах на Москві, значить, в пожежах, їх зараз питають там російське ФСБ, допитуючись, не було ли предателя на борту. Класно бути російським моряком, да, от все ж таки. Уцілів в катастрофі, да, сів в тюрягу, да, і випльовує легкі. Після того, як надишався димом, да, на пожарі, ти маєш давати покази про те, що ти не шпигун. Можна просто позаздрити цим великим людям. Ще про ситуацію в морі. Була інформація про те, що Сполучені Штати можуть надати нам безпілотні катери. Які завдання вони можуть виконувати? О, це дуже гарна штука. Вони, по-перше, вони малопомітні. По-друге, вони вправно ведуть розвідку. По-третє, вони можуть ділити бобо російським кораблям. А без втрати екіпажу. І люди, якими керують, можуть сидіти, ну, доволі далеко від театру, на замаскованому командному центрі, да, там прихованому. І, тобто, ми зберігаємо це от як безпілотники в небі. Тому вони набагато дешевше при здатності виконувати ті самі завдання. Оце може дуже ускладнити їм ситуацію на морі.
А є взагалі зараз варіанти деблокади наших портів? Чи це питання поки не серед пріоритетів? Тому що ми розуміємо, що і світ в цьому дуже зацікавлений для того, аби ми могли відновити експорт, в тому числі зерна. Да, тому що світові ціни на продовольчі товари стрибнули на 20%. Це величезна проблема, яка вже на світовому ринку. А якщо далі буде продовжуватися, і ми не матимемо змоги виростити урожай відповідно, то взагалі світовий ринок, ну як сказали фахівці, що голод або проблеми з продовольством наступного року можуть загрожувати 1,2 мільярда осіб. Це вже світова проблема. І я думаю, що світ буде вирішувати це як проблему. Тобто ми можемо чекати вплоть до конвоїв країн НАТО або багатонаціональної коаліції, яка буде проводити українські суда з імпортом з портів. Забезпечує і розмінування, і охорону для того, щоб торгівельні суда вправно ходили з українських портів і обратно в порти. Це світова проблема, це не лише українська. Про те, що в Кремлі наростає невдоволення Путіним через якраз війну в Україні, її називають катастрофічною помилкою. Що там взагалі чути про розкол всередині російських еліт? Є якісь новини з цього фронту? Ну, розумієте, є певна розвідувальна інформація, яку так одразу і не надаш, тому що на то вона і розвідувальна. Але можу сказати, що дійсно в Росії дуже невдоволені і навіть публічно невдоволені. Той самий Тіньков заявив, да? Тіньков банк найбільший в Росії, мабуть, або такий, як Приватбанк у нас. Найбільш прості переклади там і так далі, обертання средств і прочее, прочее. Але чи вистачить у росіян, у російського представників російської еліти клепки і хороброщі для того, щоб вирішити це все швидко і безпечно для всього світу, ми ще подивимося. Я думаю, що це було б дуже просто. Так це не працює в світовій історії. На жаль, ми будемо мати Путіна як проблему ще багато часу. Маємо ще багато питань в нашому чаті, будемо намагатися встигати їх пройти. Людмила Бойко пише про те, що Олексію, ви говорили, що ракетами Росія буде нас бити ще 2 місяці. А як же попередній ваш прогноз, що активна фаза продовжиться 2 чи 3 тижні? Дайте, будь ласка, відповідь. Дуже хвилюється, пише пані Людмила. Бити ракетами – це не активна фаза. Може взагалі на землі нічого не відбуватися, а ракети ще будуть літіти. Активна фаза – це коли вони наступають на землі. От як зараз вони намагаються наступати, брати Маріуполь, наступати на сході Гуляйполі і Ізюм, ну і там щось шевеліться в районі Херсона. Оце активна фаза, тобто коли їх війська наступають з намаганням взяти цілі райони нашої місцевості. А активна оперативна фаза, от вона закінчиться протягом 2-3 тижнів, тому що у них просто не буде сил більше. А бити ракетами може взагалі жодного пострілу не бути на землі, вони будуть дострілювати нас, намагаючись наносити ураження нашій промисловості, інфраструктурі, військам. Це от, на жаль, вони будуть робити до останнього дня війни, я впевнений. До речі, була інформація про те, що була здійснена хіматака на Ізюмському напрямку, її поширив місцевий активіст, і в коментарях до його допису люди писали, ну, підтверджували фактично цю інформацію, але ми не чули офіційного ні спростування, ні її підтвердження від влади. Що там відомо, вдалося встановити? Ну, дивіться, перше, там не встановлено застосування штатних засобів з хімічної зброї, тобто артилерійських снарядів або інших засобів доставки бомб. Що там було? Там було ураження хімічною речовиною десь 12 військовослужбовців одної з наших бригад. Але це, скоріш за все, моя версія зараз, тому що перевірити важко, туди ж не зайшлиш лабораторію, правильно, в умовах активних бойових дій, що це було пошкодження якоїсь хімічної речовини, ну, цистерни, грубо кажучи, затруєної речовиною або шкідливою речовиною, на яку наразилися наші військовослужбовці. Просто вона вибухнула, вони вдихнули, і от це було прийнято застосування хімічної зброї, тому що поки ми не фіксуємо офіційно застосування. Ну і маємо вже завершувати. Останнє запитання теж від нашого донатора, зацитую його мовою оригіналу. Олексій, ми наваляємо цим шакалам? Та ми наваляли вже шакалам, дайте ж довалять от ці 2 неділі, да, і потім ми будемо їх дорізати здесь акуратно, як колбасу, поки відсвілочі не станеться сліда на нашій землі. Поки останній солдат в женському платці не смоється через границю з Росії, останній уцелівший. Ми це не оставимо. Президент сказав, вже треба, будемо 10 років вбивати, поки не вб'ємо до останнього всіх. Ну, точніше, вб'ємо – це неправильно, унічтожимо. На війні не вбивають, на війні знищують противника, будемо знищувати. Пане Олексію, маємо завершувати. Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок. Дякую, що поспілкувалися.